Подав голос із російської в'язниці колишній терорист, а нині швачка Ігор Гіркін, Стрілков, він же ж у телеграмі своєї дружини, він зробив допис про те, що уважно стежить за подіями у Курській області. Каже, ця операція ЗСУ є лише відволікаючим маневром. Мовляв, головний удар Україна планує на іншому напрямку, і на ньому вона наймовірніше задіє всі доступні резерви, включаючи літаки F-16. За прогнозом Гіркіна, цей удар ЗСУ планують у бік Кримського півострова. Ну, таке. Прорив ЗСУ у Курській області, схоже, спонукав деяких європейських політиків до більш рішучих дій. Так, голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер написав у своїх соцмережах, що Україні слід передати більше бронетехніки. Він пише, що ФРН дала Україні лише 5% своїх танків «Леопард-2». Крім того, він закликає почати передавати Україні бронемашини «Фукс». Раніше, нагадаю, Маркус Фабер заявив, що Україна може використовувати зброю, надану Німеччиною для свого нинішнього наступу на територію Росії, тому що це вже українська зброя, незважаючи на те, що виробляли в Німеччині. Український військовий аеророзвідник Олександр Карпюк, він же Серж Марко, різко розкритикував людей, які вважають недоцінним наступ ЗСУ на Курську область. Він наголосив, що ворог не відмовився від наступу на Суми і планує його наступним після наступу на Харківському напрямку. Нині у армії РФ не вистачає на таку операцію бійців, але обласний центр Суми лише за 30 кілометрів від кордону, тобто місто може обстрілюватися з території Москви. Навіть зі звичайних гармат. Вимоги перекинути війська з Курщини на Покровський напрямок пан Карпюк теж вважає недолугими. За його словами, біля Покровська росіяни простріляли кожен квадратний метр. Крім того, заміна особового складу у такий складний момент може зробити лише гірше для оборони Покровська. Хоча при цьому військовий визнає, що битва за Покровськ таки почнеться орієнтовно за 2 місяці.